22 травня 2018 року ми спільно з Українською академією корпоративного управління проводимо велику конференцію, великий захід, присвячений питанням корпоративного управління в банках, щоб підкреслити, що реформа корпоративного управління в банках виходить на перший план серед реформ на 2018-2019 рік. І для Національного банку, як для регулятора банківського сектору, це є перший безумовний пріоритет. Today's conference is dedicated to corporate governance of banks. It's a very relevant topic in Ukraine because after the crisis, after 2014, more than 80 banks closed, and mostly because of corporate governance issues. So we organized this conference together with National Bank of Ukraine. We invited people representing government, regulator, people representing banking market. Це є фактично перший захід, який дуже комфортно і фахово обговорює питання corporate governance і тих практик, які сьогодні існують в Україні. Це дуже полезний формат, формат для професіоналів. Дуже хороша ініціатива, дуже правильно. Чим більше людей об этом знає і в этом розбирається, тим вище шанси, що сама реформа буде успішною. Це дуже важливо і для власників компаній, і для топ-менеджменту, і для незалежних членів спостережних рад. Це дуже важлива тема, і треба ментально зрозуміти, прийняти, просто прийняти ці стандарти і зрозуміти, що бенефіти від їх впровадження компанія отримає з часом, але 100% високі стандарти корпоративного управління захищають її від потенційних значних збитків. Привілегія цієї конференції в тому, що раніше подібних заходів не було на цю тему. Да, в нас було дуже багато дискусій, але такої площадки, де ми всі зібралися і обговорювали це все разом, ну, мені не доводилось бачити раніше. Важливо зараз іти далі. Ми дійсно знаходимося в такій точці, коли потрібно перезавантаження. Як сьогодні зазначила пані Рожкова, це важливо не тільки для виключно банку, а важливо для його всіх груп стейкхолдерів дотримання цих інтересів, дотримання балансу між цими інтересами. Тому це дуже-дуже важливо для нас, і ми дуже вітаємо організаторів конференції з тим, що вони таке питання важливе піднімають, і будемо докладати разом всіх зусиль для того, аби стандарти корпоративного управління в банках, і не лише в банках, але в інших галузях, в підприємствах всіх абсолютно форм власності, вони підвищувалися, вони імплементувалися, і це буде тільки на плюс нашій економіці, нашій країні.